Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вас вітає синоптична служба 9 каналу і на часі прогноз погоди на 20 січня. Дніпро і область. Середа у Дніпрі, мороз і сонце, день чудовий, але для тих, звісно, хто готовий сприймати температуру 12-16 градусів морозу як свою рідну. Перша половина дня відверто сонячна, без опадів. Атмосферний тиск вище за норму, вологість висока, але не критична, вітер південно-східний, помірний. В'є на південь. У Марганці та Нікополі в середу мінлива хмарність з перевагою сонця. Без опадів, температура повітря 9-15 градусів нижче нуля. Високий атмосферний тиск не сподобається метеозалежним людям. Жовті води і Кривий Ріг, сліпучо-сонячна середа, як подарунок після довгих похмурих днів. На градуснику мінус 7, мінус 13, відчувається як 12-18 морозу. Вологість помірна, вітер південно-західний, спокійний. Опадів до ранку четверга не передбачається. Павлоград, Кам'янський, Новомосковськ. У вас також неприємність у вигляді високого атмосферного тиску, але природа приготувала компенсацію у вигляді сонця. Перша половина дня просто ідеальна для коротких прогулянок на свіжому повітрі. Температура 12-18 градусів морозу, але одягайтеся так, нібито на градуснику мінус 22. Опадів на погодній мапі не видно. 20 січня – День Автономної Республіки Крим. Цього дня у 1991 році більшість кримчан на референдумі висловилися за відновлення кримської автономії, що визначило статус Криму в складі України. У Криму, до речі, 20 січня – сніг з дощем. Середня температура повітря на півострові – плюс 2, мінус 4. Погода на 9-му бажає вам здоров'я і бадьорості. Готуйтеся до потепління. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!